Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Така у нас красота. Наже вечір робиться, сонце заходить. Як гарно. Якийсь такий туман на дворі. Навірно, буде дощ. У нас така красота. Ну, це я в себе на подвір'ї. Так, сам перед казали показати. Котачі в мене є. Мурчик в мене є. Да, Мурчик? Мурчик, іди сюди. Ай, такий в мене красавчик є. Він такий красавчик в мене. Він мазун. Він дуже любить молочко козяче тепленьке, да? Що? А, помурзатися до руки хочеш, да? Ай, ти мазун котячий. От такий в мене є Мурчик. Котик Мурчик, да? Що там, горобці літають, да? Ти хочеш горобця зловити? Що? Ой, нема часу бавитися, там десь горобці сидять, навірно. Ну, менше з тим. Котик в мене є, красавець, я його дуже люблю, він в мене мазун. А я хочу сам перед подякувати телеканалу Майкла Щура за мою рекламу мого каналу. Дуже вам дякую. Вам і, всім вашим друзям, хто працював, хто монтував, хто робив відео про мій канал. Мені дуже сподобалося. Позитивне, цікаве. От відео. Так що всім вам дякую за рекламу. Так, казали показати кроликів. Зараз я вам покажу. От. Дякую я всім за рекламу. Дякую всім, хто зі мною від самого початку. Дякую всім, хто прийшов до мене за тих півтора дня. Чи навіть трошки менше, як півтора. От такі мої котєєчки, трусєєчки. Красавчики. Вони ще маленькі, тим ще жити. Це у мене мама кролиха. Сірібро. От. Красавчики. Кролики мої. Ну, а тут в мене, зараз я покажу. Тут в мене красавець тато кроль. Такий хомячок. Красавчик. Отакий в мене гарнюній. Кролик. Це самець, тато всіх маленьких діток. Тут в мене сама мама. От. А тут в мене мама з дітками. От. Моя зулятка сплять. Бачите, такі красавчики. Ось такі косявчики маленькі. Сплять собі на купуці. Зараз я покажу ще. Головне, щоб не впали мені. Мазунята, ти бутилку нашу скинула, вредна мама, га? З водою. Ось такі. Красавчики мої. Яка в мене. Мамося, приймися трошки, я покажу діток твоїх. От. Такі маленькі. Маленькі такі ще шиншилки. Зюкунусь. От. Такі в мене красавчики, кроліки. Ну, це не всі ще. Я ще покажу вам кроліків. Красавчиків. Мазунчиків. От. Тут в мене відгодівельний. Тут вони в мене живуть на вільному. В клітці зараз в мене тільки оті зелені є одна кролиха. От. Я її
Тримаю, щоб вона підросла. Пустити її на злучку до кроля. От, а це мої маленькі кролики. Казали показати кроліків, які в мене є. Зараз в мене вже мало кроліків. Я зменшила поголів'я на зиму, бо зимою багато годувати. Ну і тут в мене така кролиха ще. Ще вона молода. От, ще я її з місяць потримаю. Тоді пущу до кроля. Ото таке діло. Такі в мене кролики гарні. Котик з ними. Я не боюся, бо котика я обробляю від всяких паразитів. Він мені моїх кроликів не заразит. Він колошкає миші, щоб часом не приходили до них. Ну, тут з ними собі сидить. Як йому треба, сюди через віконечко вилізає. Оце таке діло. Кролик пив воду. Воду наливаємо кожен день свіжу. Аж ти собі п'є водичку. Оце таке діло. Ото такі в мене кролики, красавчики. Вони собі тут живуть. От. Ну, і мій тузик. Да? Тузик. Де капець? Тузик, де капець? Давай капця. Капця, он капець. От капець, коло буде. Давай мені бігом, давай. Давай. Мій капець, давай. Давай мені капця. Він так хоче, щоб з ним бавитися, щоб я не видирала. І щоб він бавився. Мій. Дай капця. Ну, не хочеш, як хочеш. Давай капця. Давай капця. Ай, ти мазун собачий. Іди сюди. Пес мохнатий. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Бо я піду зараз. Ти чув? Тусько. Сюди. Ну, все. Папа, як ти такий вредний. А, ти сам прийдеш, да? От такий в мене є. Тузик мазун. Да? Чекай, та ти як слон, ти ж мене перекинеш. Ой, згубив капця. Давай капця сюди. Дай. Ну, то ж дай. Я не можу з тобою бавитися, я камеру тримаю. Давай капця. Отак він любить бавитися. Дай капця. Ну що, я не граюся, ти капця не приніс. Принеси капця. Давай капця. То він так побігає і пограється. От. Ми його регулярно вигулюємо. Беремо на поводок такий спеціальний, щоб під лапи передні. Бо так я його втримати не можу, да? Капця. Ти бусурман. Ні. Перекинеш мене. Ти вред, собака. Такий вредний, ну я тебе люблю. Ти такий красавець. Красавець, Тузик. Він любить бавитися. Мазун такий мій. Так? Такий як лис. А, ти сядеш, щоб тебе погладити, так? Ага, сів, щоб тебе погладити, красавчик. От, ну. Коні йдуть. Ні, вони до нас не їдуть. Ото такі справи. Так що, такі мої кроліки. Хотіла, щоб я показала, я показую своїх кроліків. А, зараз покажу вам черниша. Питали, як почуває себе черниш. Прекрасно. Себе почуває черниш. Да, мазун? Мазун черниш. Красавчик. От такий ціхо свині. Ще рано. Такий красавчик мій черниш. Він тут собі стоїть в хліві. Да, мазун? Да, мазюнь? От такий мій чернишик. Є він тут. Живий, здоровий. Лежить собі в соломі. Наївся сіна. Вон ще є сіно коло нього. Стоїть, чекає, зараз будуть гарбузи. А можливо і хуче соняшник буде. Отак. Він любить таке поїдати. Соняшник з вівсом. Йому даю.
Оце такі справи. Так що всім щиро дякую за дружбу. Саме головне, дякую за рекламу. Тоді дякую всім, хто за мною з самого початку. Всім своїм друзям, хто мене підтримував. Дякую тим, хто зараз прийшов, мене підтримує. Підписуються до мене на мій канал. Всім вам дуже дякую. Всіх вас шаную. І всіх вас обіймаю. Так що всім вам всього найкращого. Всім вам всього прекрасного. Удачі. А головне, всім крепкого здоров'я. Ну, легше, чернишику. Ти так впираєшся та його овлякою, що я втримати не можу. І всім всього самого класного. От. А я погодую черниша і буду йти терти гарбузи козам. Так що, всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім всього найкращого, всім всього самого класного. Па-па-па-па. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і написати питання, на яке б ви хотіли почути відповідь. А я з радістю вам відповім. До зустрічі в слідуючому відео.